Оксану Євтєву, яка постраждала у ДТП на Сумській, що сталося 18 жовтня, сьогодні виписують 4-ї лікарні. Про це повідомив на своїй сторінці у соцмережі харківський міський голова Геннадій Кернес. Дівчина ще не може вставати, процес лікування ще не завершений. Втім, постійної допомоги медиків Оксана більше не потребує, повідомив міський голова. Нагадаємо, Оксана потрапила до 4-ї лікарні з множинними травмами у тяжкому стані. Їй була зроблена низка операцій на грудній клітині, черевній порожнині, нейрохірургічне втручання. У ДТП на Сумській загинув чоловік Оксани Олександр, а сестра Діана, яка також у тяжкому стані була діставлена до лікарні невідкладної допомоги, померла 26 жовтня. Банкомат підірвали у зооветеринарній академії, що знаходиться у селищі Мала Данилівка Дергачівського району. Поліція розшукує осіб, які заволоділи грошима з банкомату. Подія сталася сьогодні близько 1 години ночі. До поліції звернувся 59-річний представник банку та повідомив, що двоє невідомих чоловіків зайшли до приміщення, напали на 47-річну охоронницю та зв'язали її руки. Потім підірвали банкомат, забрали касети з грошима. Сума вкрадених грошей наразі встановлюється. Зловмисники, як з'ясували правоохоронці, пошкодили банкомат за допомогу саморобного вибухового пристрою. Охоронниця у бесіді зі слідчим вказала, що нападники деякий час куперсалися біля банкомату. Потім, близько 3-ї ночі, вона почула звук, характерний для вибуху. Правоохоронці зараз обстежують лісосмугу поблизу місця події та обходять будинки, щоб розшукати осіб, які скоїли злочин, встановити свідків. Крім того, збираються речові докази. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 розбій кримінального кодексу. Підривники банкомату можуть сісти за грати на 12 років. Старовинні вишиванки кроїть техніки мотиви. У обласному центрі культури і мистецтва працює виставка українських вишиванок з приватної колекції Ірини Шехди. З Іриною Шехдою, членом Національної спілки майстрів, яка працює у різних видах декоративного житкового мистецтва, зокрема лялька, мотанка, макраме і багатьох інших, знайомі давно, розповіли у обласному центрі культури. У закладі проводились виставки та майстер-класи за участі майстрині. Якось так виявилося під час приватної розмови, що Ірина ще й колекціонер. І, звичайно, що ми не могли не дати право цій людині зробити виставку, тому що нині є вишивальники, на щастя, так? Вишивка, в принципі, один з найрозповсюдженіших видів декоративного житкового мистецтва, який є на Слобожанщині і в Україні, але те автентичне, ті наші витоки, які можна подивитися, побачити власноруч, це все відчути, це, звичайно, не могло просто не бути в цій виставковій залі. Її колекція розпочалась тоді, коли виникла потреба мати у своєму гардеробі вишиту сорочку, розповідає Ірина. Потім вже не змогла зупинитись. Ірина розшукувала вишиванки у різних регіонах, надаючи перевагу старовинним. Вивчаючи традиції створення української вишиванки, вона дізналась, що не все вишите є вишиванкою. І написала 2014 року відповідного листа-звернення до Верховної Ради, у якому процитувала багатьох фахівців, зокрема відомого майстра-вишивальника Гринька, який зазначив, що кожен символ, колір у вишиванці має значення. Недотримання традиційних уявлень про види вишивки може знівечити людину, сім'ю і, якщо це стає масовим явищем, державу. Експозиція презентує понад 60 вишиванок, які є у колекції Ірини. Представлені вишиті сорочки різних регіонів, наймолодші з робіт довоєнного періоду. Не занимаюсь реставрацией, потому что по ним очень интересно изучать их жизнь и жизнь людей и сорочек, потому что вот есть у меня вот третья сорочка, там, то есть сорочки вот девушка шила до этого, а потом они расшивались или ушивались по мере носки. Вот в той сорочке, вот там вставлено так сбоку, очень интересный треугольный клин. На нем доделали ту же вышивку и тут же треугольничками обработку низа, какая существует вот на рубашке. В експозиції представлені різні варіанти вишивки, серед яких гладь, хрестик та різні техніки крою. Також у колекції Ірини є вишиванки, виконані з різних видів тканини. Зануритись у світ народних традицій можна до 26 листопада у обласному центрі культури.